Вітаю вас. Сьогодні 14 травня. Сонце зійшло. І не просто зійшло. Воно вже піднялося над лінією мого горизонту. Мій горизонт – це верхівки лісу, який перед моїми вікнами. Промені сонця пробиваються крізь листя дуба, крізь гілки дерев, для того, щоб ви могли теж побачити і насолодитися тими першими попавшими до нас променями сонця. Вони несуть цілющу, хорошу енергію. Попереду у вас день. Бажаю вам його прожити у радості, у здоров'ї. Щоб він був мирним і спокійним. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І несіть велику подяку в душі Всесвіту і Всевишньому за те, що є новий день, який ми можемо жити і насолоджуватись усім, що нам посилається. Хай вам щастить! Будьте благословенні!